У Луцьку не розминулося дві маршрутки. Аварія трапилася на проспекті Волі поблизу готелю «Україна». Зокрема, зіштовхнулися автобуси номер 10 та номер 25. Один із керманичів виїхав на тротуар та збив знак «Зупинка громадського транспорту». Також в автобусах пошкодилося лобове скло. На щастя, ні пасажири, ні водії не травмувалися. Водій маршрутки номер 10 не дотримався безпечної швидкості, не впорався з кермуванням, в результаті чого здійснив наїзд на маршрутний транспортний засіб номер 25 та виїхав на тротуар, де здійснив наїзд на дорожній знак пункт зупинки автобуса. Керманичі транспортних засобів вирішили розійтися по європротоколу. На водія маршрутки номер 10 патрульні склали протокол за статтею 139 Кодексу України про адміністративні правопорушення.